В останній день перед Покровським ярмарком на схилах Вознесенівського парку кипить робота. Більше 150 співробітників комунального підприємства «Зеленбу» створюють тут чарівний квітковий світ. Ось так, квітка за квіткою, вже другий день поспіль створюється герб Запоріжжя. Заготовку форми зробили, заготовку цвітов, і другий день ми це украшаємо. Хризантема, тагетіс, ось це хвостики щиріці. І можжевельники. Усі квіточки вставляються у спеціальну основу – флористичний оазис. Це дозволяє композиції довгий час залишатися свіжою та привабливою. За таким же принципом робляться й інші каркасні конструкції. Ми в сухий, потім ми його поливаємо. От ми зробили якусь площу, потім поливаємо водичкою. От ці ми проволочкою закріпляємо, а ці просто тагетики всовуємо. Вже завтра запоріжці побачать цю квіткову красу. Робимо около 10 локацій різного типу для різних возрастів наших гостей. Є дитяча тематика. В цьому році у нас буде тут «Аліса в країні чудес». Максимально зробили насичену програму, зробили ще одну дитячу зону, а це вже буде щось типу як «Пірати Карибського моря». Для створення композиції використали більше 10 тисяч квітів. Серед традиційних представленою буде локація «Запорізький край», яка виконана в українському стилі. Крім цього, працюватиме зона для закоханих із лебедями на озері, солодка зона з цукерками та тістечками. Серед нових локацій – «Аліса у Задзеркаллі». Там дуже багато буде персонажів. Це буде сказочне чаєпіття, там, де буде і Хляпник, і Аліса. І буде у нас також і крокет представлений. Королевский, там, где карты, которые будут перекрашивать розы, ну, как все обычно. Будет у нас очень чудный трон. При сприятливих погодних умовах каркасні композиції можуть зберегтися протягом 2 тижнів. Але комунальники запевняють, усе залежить від ставлення запоріжців до їхньої праці. Пожалуйста, не заходите за ограждение, не ломайте элементы. Постарайтесь, щоб максимально ця виставка для міста простояла як можна більше. Ольга Васильєва, Костянтин Грушко, ТВ5.